Вітаю вас, друзі. Дякую Богу, дякую вам. Дякую за ваші молитви, поддержки. Операція благополучно закінчилася. Я вже в палаті. 10 годин назад провели. Вивели з наркоза. Все добре. Зараз включили антибіотик. Зараз система працює. От нога. Дві пальці ампутували. Ну, все садиться во благо, так що ще раз ще дякую молитися, хай Бог дасть скоріше вийти, тому що бабушки ждуть, треба хліб роздавати. Я думав, що до Нового року я роздам, потім зроблю перерву і буду заботитися про своє здоров'я, тому що ноги дуже мучили мене. Але не вийшло, я не встиг. Тому що інфекція, не знаю, коротше, одним словом, прийшло, сьогодні прийшов, як би подивитися, що там, вони сказали, треба терміново ампутувати, тому що нікуди, там вже гніє все. Ну, що поділаєш, нічого, за все написано, за все треба благодарити. Нічого, дякую Богу, що Бог допустив таке. Слава Богу, дякую всім, хто молився, підтримав нас. Хай вас Бог рясно благословить. Ну що, будемо триматися на зв'язку, саме найкращого. Дякую вам, з миром Божим, пока-пока. Так, Як зв'язка. себе почуваєте? Так, стоп, зараз я записую.